позбавлення права участі черкаських мавп у фіналі 4-х Кубка України, півроку боротьби, аби встановити винних у смерті єдиної доньки, та прорахунок смілянських обранців ціною здоров'я тисяч людей. Також транспортні баталії черкащан із владцями у боротьбі за зупинки та тривале ухвалення омріяного бюджету міста. Місяць, що минає, вражав і тішив своїми інформаційними звістками. Не минуло і без розчарувань для черкащан. Наша Олена Фасенко зібрала найгучніші промахи у наш підсумковий січневий топ-5. Про все переповість вам просто зараз. Півроку боротьби, аби встановити винних у смерті єдиної доньки. На екваторі серпня 13-річна черкащанка загинула на відпочинку в санаторії. Швидку дитині викликали за майже годину після звернення до медсестри. Уже після втрати дівчиної свідомості. Попри ще 50-хвилинної реанімації, її життя обірвалося в кареті швидкої. Причини раптової смерті підлітка невідомі й досі. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена, що через деякий час після того, як надали карвалол, дитина почала кричати, втрачати свідомість. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дівчинці ні медсестра, ні лікар не мали права. Батько дівчинки переповідає, попри такі висновки до медперсоналу санаторії комісія наказала вжити лише дисциплінарних заходів і звести навколо закладу паркан. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновків комісії всіх не бачив. І ще тоді, наприкінці серпня, правоохоронці відкрили впровадження за статтею «Умисне вбивство». Минуло майже півроку, та навіть підозру нікому так і не оголосили. Мовляв, досі тривають експертизи. Однак дату завершення експертиз навіть не прогнозують. У п'ятеро збільшена кількість полісменів та майже повна кількість обранців. Черкаські депутати ухвалили бюджет 2019 лише наприкінці січня. Проект кошторису профільний департамент створив ще у листопаді, та обранці з голосами дещо забарилися. І Черкаси лишалися єдиним обласним центром без скарбниці. Наприкінці місяця майже без обговорення депутати проголосували за розподіл понад 3 мільярдів бюджетних гривень. Найбільше коштів віддали на освіту, охорону здоров'я і соціальний захист. Рекордну для себе суму отримав спорт. Однак через зволікання з фінансами місто щонайменше 3 тижні житиме за принципом 1/12 від бюджету минулорічного. Розпорядниками коштів і департаментом фінансової політики будуть здійснені всі процедури, подані зміни в кошториси і подані в органи державного казначейства для того, щоб можна було брати зобов'язання. Та поки що головний фінансовий документ не містить капітальних видатків. Бюджет розвитку із прогнозами на нього лише понад 400 мільйонів гривень розглядатимуть пізніше. Мінус зупинка плюс скандал. Наприкінці місяця черкаси жили під егідою транспортних суперечок. Виконавчий комітет ухвалив рішення про скасування зупинок для міжміського транспорту. Жителі прилеглих сіл одразу забили на сполох. Адже доїздити до роботи чи школи стало проблематичніше і дорожче. Петиція із проханням скасувати антизупинкове рішення набрала необхідну кількість голосів менше ніж за 2 дні. Це 17 і тільки в одну сторону, тобто одній людині з'їздити туди-назад, це вже, порахуйте, 17 плюс 17, це вже 34 гривні, от просто так одній людині. Нас четверо взагалі в родині. І якщо ми не зможемо користуватися автомобілем, то просто одній сім'ї один раз в день з'їздити попрацювати чи повчитись, виходить взагалі кругленька сума. І майже за тиждень члени виконкому вносять правки в своє рішення і таки дозволяють зупинитися біля облаштованих для цього майданчиках, але лише на вимогу пасажирів. Тільки тому, що громадяни почали звертатися, звернувся там наш депутат з Червоної Слободи Анатолій Самохотов, і ми, зважаючи на всі ці звернення, відреагували. Надалі маршрути планують скоригувати таким чином, аби вони не пролягали центральною вулицею міста бульваром Шевченка.
Депутатський прорахунок ціною здоров'я тисяч людей. Його скоїли обранці у Смілі. Тамтешні депутати забули закласти у бюджет гроші на щорічну програму «Пільгові ліки». Відтак, без потрібних медикаментів лишилися понад 3 тисячі смілян з обмеженими можливостями та учасників бойових дій. Нестачу пільговики виявили лише після того, як в аптеках їм перестали відпускати безкоштовні рецепти. Від початку року люди забили на сполох, але зміну бюджет депутати так і не внесли. До всього міськради залишила 70-тисячний райцентр і без вакцин проти туберкульозу. Стосовно туберкуліну, дітям досі питання не вирішено, дуже складне, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас є спалахи, і в нас фактично країна в епідемії туберкульозу, і це дійсно прикро, що коли немає на сьогоднішній день таких от вакцинації. Чому гроші так і не заклали до бюджету, у мерії пояснити не змогли. Там нарікають на постійну зміну влади. Про яку суму йде мова? Ну, повністю суму, яку потрібно буде виділено. Як начальник медицини, скажіть, яка сума положена? Це 35 тисяч, це мінімальна потреба, йде в місяць. В місяць. І помилки, які наробила прошла влада, будуть виправлені. Виправити медичний дефіцит депутати зможуть не раніше, ніж на старті прийдешнього місяця. Для цього вони мають проголосувати за зміну до бюджету. Цього місяця черкаські мавпи позбавили права участі у фіналі 4-х Кубка України. Так, на старті січня вирішили Федерації баскетболу. Одразу після матчу відповіді між черкащанами та столичним «Київбаскетом» останні подали протест. У своєму зверненні наголосили на порушення під час однієї четвертої фіналу Кубка України. Мовляв, черкаські мавпи випустили на паркет одночасно 4 легіонерів, хоча за правилами Кубка можна було грати лише 3. Директорат чемпіонату України розглянув епізод, вислухав представників сторін та ухвалив рішення застосувати санкцію до черкаських мав. Зокрема, зарахувати черкаській команді поразку і позбавити права подальшої участі в турнірі. Директор мав визнав помилку тренерського штабу, але наголосив і на грубому порушенні регламенту суддею, протоколу і головного судді. Олена Фесенко, Віка Новини.